Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності, відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. На Кіровоградщині з'являється все більше активних громадян, бажаючих боротися з корупцією. Студенти, адвокати, аграрії, педагоги, науковці, інженери – спектр небайдужих до проблем суспільства людей надзвичайно різноманітний. Хоча цей факт, з іншого боку, зовсім невтішний. Він лише підтверджує те, що це явище, явище корупції, проросло у всі сфери нашого з вами життя. Тож сьогодні тема програми «Всі на боротьбу з корупцією» і будемо говорити про наступні питання. У Кіровограді презентували громадську організацію «Центральноукраїнський антикорупційний офіс». Громадські активісти планують викривати зловживання і контролювати владу. Оприлюднена корупційна схема, яка діє на Кіровоградщині, якою буде реакція суспільства, якою буде реакція влади. Ну і де треба боротися з корупцією в першу чергу? На місцях чи все ж таки в найвищих ешелонах влади? Про все це з наступними учасниками програми. Наші спікери. Андрій Лаврусь, директор центрального громадського об'єднання «Центральноукраїнський антикорупційний офіс» Кіровоградська область. Добрий вечір. Добрий вечір. Микола Гричуха, член громадського об'єднання «Центральноукраїнський антикорупційний офіс». Вітаю вас. Олексій Цоколов, фермер і громадський активіст. Добрий вечір. Вітаю. Сергій Лещенко, народний депутат України. Добрий вечір. Вітаю. І адвокат Геннадій Нікішов. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, наш спеціальний гість Сергій Лещенко, народний депутат України від блоку Петра Порошенка, член парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Сергій, корупція в Кіровограді і в Україні, вона інша? Корупція в Кіровограді і в Луцьку, вона має якісь відмінності? Корупція, вона скрізь однакове зло, звичайно. І те, що відбувається в Кіровоградській області, для мене це історія, яка тягнеться вже 2 роки. Якщо пам'ятаєте, були парламентські вибори, 102 округ, і там балотувався такий відомий київський корупціонер Олесь Довгий. Коли ми дізналися в Києві про це, що він втік з київського округу, бо там він отримав поразку і переїхав на Кіровоградщину, ми вирішили з колегами, з депутатами нинішніми Заліщук і Наєм приїхати і розібратися в ситуації в 102 окрузі 2014 році. Виявилось, просто Довгий скупив весь цей округ за 200 гривень. Дуже, як на мене, ну, цинічна технологія, просто через листонош, через соціальних працівників роздавав гроші. На противагу ми вирішили підтримати незалежного кандидата Андрія Лавруся. Вибори тоді закінчилися тим, що, звичайно, ми за тиждень не могли цю грошову кампанію, яку розвернув Довгий, зупинити. І він отримав цей мандат і недоторканність в парламенті. А зараз, виявляється, Довгий виявився дуже серйозним вже політичним гравцем. Він смотрящий, повноцінний смотрящий за депутатською групою «Воля народу». Її створював Ігор Єремеєв, якщо пам'ятаєте такого депутата, який трагічно загинув. І коли ця група виявилась без лідера, то поставив Кононенко з Березенком, тоді Довгого смотрящими. Він займається тим, що коли потрібно, він акумульовує голоси цього утворення корупційного і додає їх в загальний результат. І питання ж не в Довгому. Питання в тому, що після цього, залучившись в кіровоградську історію, ми стали більш-менш уважно слідкувати за цими подіями. Андрій Лаврусь став моїм помічником, і ми постійно намагаємося оці будь-які корупційні діяння резонансні розслідувати, давати матеріали правоохоронним органам. І, зрештою, да, хочу сказати, що корупція, вона однакова скрізь. Схеми Кіровоградської області відрізняються від інших областей, хіба що, можливо, обсягом коштів. Але так само, наприклад, Східний гірничо-збагачувальний комбінат. Це підприємство уранової галузі. Тут діє прокладка австрійська, Мартиненка, засновники. І вони постачали, уран купували в Казахстані $95. Казахстан постачав на жовті води, точка доставки, продавали $130. Ця сама фірма на українське підприємство. Комісія $35. Осідає де? У посередника. Фірма нічого не робить, просто перекладає папери з однієї стопки в іншу. Тобто такі схеми, вони скрізь однакові. І питання лише в тому, чи це сотні мільйонів, чи це мільярди. Я вважаю, що це не є принциповим. Корупція, вона є тим, що знищує українську державу як таку. Вам не здається, що от я почав, власне, ви почали з цього, я хотів би от на цьому зосередитись, на факті підкупу виборців під час останніх парламентських виборів. Андрію, ми оприлюднили один факт, потім оприлюднили інший. Сергій займається цим постійно, професійно, фактично. Іде накопичення інформації, але якщо ми візьмемо Кіровоградщину, конкретний округ і конкретні факти, які ви тоді оприлюднували, вирішено питання? Мабуть, що ні. Чи не варто зосередитись на чомусь одному, а не лише оприлюднювати, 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 але ефекту від того ми не маємо поки що?
З якої причини? Ну, я все-таки надію, що прийде той момент, коли вся та інформація, яка оприлюднилася, яка накопичилась, вона буде зрушена з місця і винні понесуть відповідальність. Ми в цьому впевнені, інакше б ми не займалися тим, чим ми займаємося, а саме збором. Про те, що сказали про вибори, дійсно є, і ми тоді заявляли, зібрані факти, передані, але за зверненням Сергія до Авакова сказали, що всі справи закриті. Але у підтвердження тієї корупційної піраміди, яка є, відбувається фактично на судовому окрузі зараз. Людям по 200 гривень знову дають всі ті самі списки, шоколадка і газета. Тобто це говорить про те, що можливо будуть позачергові вибори. Але ми в цій студії неодноразово говорили, і можу процитувати Олексія. Олексій говорив, що пружина знову закручується, накручується, і рано чи пізно вона знову вистрелить. І ця точка кипіння вже досить близько, і тому нам не треба говорити, чекати якісь майдані, треба займатися такою системною роботою. Тобто говорити, завдання як нашої громадської організації – це зібрати інформацію, оприлюднити її, подати правоохоронні органи і громадський контроль. Громадський контроль і увага суспільства. Якщо по тій чи іншій справі буде активна громадськість залучатися, постійно будемо суспільним резонансом давити, я думаю, все-таки будуть зрушення. Так само, от як було по 102-му окрузі, це багато чого залежить. Спочатку зібрали інформацію, передали, була увага суспільства до нього. Ми там пікети робили, їздили до Авакова, зустрічалися, до речі, з Геращенком, який нам пообіцяв, що прийшли на Кіровоградщину слідчу. Зробила група, сказала, тут фактів вистачає, щоб підозру там про підкуп зробити. Тобто все сказали, що буде. Потім зробили, знову, як завжди робиться, протягнули певний час, позакривали всі справи, на цьому все закінчилося. Відволікли нашу увагу, в тому числі іншими. А якби до цього часу вся активність громадськості давила далі, то я думаю, більш ніж певне, що справи не були б закриті. А оскільки у нас тоді на 22-го округу було не так багато, хто готовий був іти до кінця, можна так сказати, ну, тому, в принципі, є. Але, тим не менше, це, мандат – це не самоціль. Головне, чим, де ти займаєшся зараз і чим ти корисний суспільству. Створення Центрального українського офісу – це що? Допомога? Це те, чого не вистачало цим людям і вам, зокрема? Я завжди кажу дуже, дуже просту тезу. Корупція, вона ніколи не зникне без активних громадян, тому що недостатньо слідчого прокурора Національного антикорупційного бюро. Навіть цих правоохоронних органів недостатньо. Бо корупція, вона як бактерія, скрізь присутня. Її вивести, знаєте, дуже непросто. В Італії була така історія, операція «Чисті руки», можливо, пам'ятаєте. Коли знайшлися чесні слідчі, чесні прокурори, які змогли почати боротьбу з політичною мафією, там були десятки людей посаджені. Але це сталося, коли була справді суспільна підтримка цих детективів і цих прокурорів. Тоді справді це було не просто спецоперація, це був рух, чисті руки за очищення італійської політики. Так само в Україні. Ми навіть якщо посадимо чесного прокурора, цього все одно недостатньо. Треба, щоб ці люди відчували підтримку суспільства, а корупціонери боялися цього суспільства. Виходить, тоді, що сьогодні підтримки суспільства немає того критичного рівня? Її ніколи не буває достатньо. І зараз, наприклад, паралельно є антикорупційні форуми Саакашвілі в регіонах. От я був перед вами в мій Вінниці, велике було віче. Зібрався повний будинок офіцерів. 1200 людей, люди стояли в проходах, навіть на вулиці. Буде в Кіровограді в другій половині, половині березня. Розумієте, це показує лише те, що люди розглядають зараз корупцію не меншу небезпеку, ніж там безробіття, ніж там екологію, ніж інші проблеми, які все життя здавалися от є нагальними. Зараз люди прийшли до того, до чого приходили наші європейські братні народи скрізь. Корупція – це те, що знищує державу і те, що знищує майбутнє дітей, те, що знищує шанси на нормальний розвиток. Тому, якщо ми хочемо стати нормальною європейською державою, ми повинні боротися з корупцією, але не просто вибравши чесного прокурора, але й створивши постійний тиск на владу, щоб вона розслідувала, створивши токсичне середовище для корупціонерів. Тобто, коли корупціонер буде почувати себе людиною, яку рано чи пізно виведуть на чисту воду, яку рано чи пізно звинуватять в корупції, і вона буде змушена або тікати, або сідати в тюрму. І от такі громадські ініціативи і потрібні. Тому що ніхто не зможе перестрибнути таку величезну прірву, знаєте, от в один стрибок. Це має бути багато кроків і спільні дії не тільки депутатів або прокурорів, але й громадян, журналістів-розслідувачів, які проводять розслідування про місцеву корупцію, про київську корупцію, які потім тиснуть на прокурора. А де кримінальна справа?
Статтю написав – це одне, але ти візьми і дотисни прокурора, що він відкрив провадження, що він проводив допити. І в нас є вже результати. От, думаєте, Мартиненко пішов з депутатів, зараз є три кримінальних справи. Це, думаєте, просто було так? Ні. Це було дуже складно зробити. Треба було цілий рік про це казати, треба було доводити, отримувати документи, в тому числі Швейцарії, десь їх, можливо, навіть неофіційними каналами показувати. Сергій, у нас є велика загроза, що ми будемо говорити з вами вічнавіч. Я от одразу хотів вас запитати, чому Кононенко не пішов поруч з Мартиненко? Я думаю, тому що суспільство мало тисне на це. Повірте, це питання, наприклад, я на фракції БПП постійно порушую. Ми неодноразово ставили питання і голосували за те, щоб Кононенко склав мандат, але нас там було 10 зі 130, наприклад, коли було голосування. Але все одно це відбудеться, коли, знаєте, критична маса... Це відбудеться, коли відбудуться перевибори? Я думаю, що це відбудеться раніше. І в мене є пояснення чому. Тому що негатив від перебування таких одіозних особистостей в оточенні Порошенка, він буде настільки серйозним, таким небезпечним, що треба буде скидати баласт. Як був скинутий Мартиненко, скинув баласт. Да, це для всього світу пояснення, що в нас. Ми просимо, дайте нам кошти, дайте нам десь якусь допомогу. І в той же час є люди, які поряд стоять і цю допомогу розпилюють. От мені здається, дещо наша громада або наша країна по принципу живе тиран-жертва. І от люди, які зараз в студії, я бачу багато людей, які з цього середовища не випнуті. Вони не можуть вийти з цієї парадигми, вони знаходяться в тих стосунках от постійно, попри те, хто сьогодні там при владі. Так? Да. І от в цьому теж є цікавість, бо мені в цьому середовищі зручно і комфортно. І я думаю так людям, хто не байдужий до долі країни, бо я не боюсь цих слів, бо якщо ми зараз не подолаємо корупцію і ці схеми, які є, наші діти не вийдуть з цього. Вони будуть приречені на багато-багато років, а можливо навіть і назавжди. Геннадій, Микола, скажіть, будь ласка, от сьогодні оприлюднена схема була, я не знаю, про що мова, я не був на цій прес-конференції, оприлюднена схема корупції в Кіровоградській області. Що за схема? Це та схема, про яку ви знали, чи ви вперше почули про неї від Сергія, можливо, від Андрія? Ми з Андрієм піднімали це питання вже неодноразово, на протязі, мабуть, вже місяців 7-8. Ми вже не раз були в МНС, ми були на колегіях МНС. Ми були безпосередньо з людиною, яка займається внутрішнім розслідуванням в МНС, да, піднімали ці питання, нам ставили супроти. Але нарешті, решті-решт, потроху, приходячи на колегію, після колегії особливо пішов процес. Тому що коли побачили люди, що реально є ті, хто можуть підняти це питання, да, не побоятися, озвучити те, що Сергій тільки що сказав, да, і реально додавити до кінця, тобто пішла масова інформація від самих співробітників МНС. Чому вона пішла? Ну, з одної сторони, вони є частиною тої системи, і більшість із них є також замазаними. Але з іншої сторони, серед них є дуже багато порядних людей, які просто не хочуть грати за тими правилами, в які вони були, м'яко кажучи, зав'язані. Але, опять ж таки, така сама схема, я думаю, що ми з вами неодноразово... Глядачі зараз питають, а яка конкретно схема? Хтось конкретна схема – це створення, конкретна схема, це створення фірм підставних, які належать родичам, знайомим, кумам, через які відмивалися кошти в системі МНС, вони забралися з системи і переводилися... Це тендери, це держзамовлення. Це все інше. Я додам, це фактично фірми, монополісти, які на ринку протипожежної безпеки, які постійно обслуговували там заклади культури, освіти, соціальної сфери, вони фактично за ці роки освоїли 20 мільйонів гривень. Окрім цього, вони, фірми, які отримали там ліцензію, зрозуміли, як вони отримали, тому що кришують на самому верху. Дві фірми отримали, і вони через ці фірми, прокладки, вони отримували ще інші гроші. Тобто посередництвом займалися. Хоча при цьому ці всі кошти могли йти безпосередньо в МНС на їхній же ж розвиток. Вони це прибрали. Фірми ці, як сказав вже Микола, додаю, належать або колишньому керівнику, який був до Федорчака Адамович, його родичам, родичам Федорчака, родичам Парфьонова. Після того, як Федорчак пішов із Кіровоградської області, я думаю, завдяки все-таки суспільному резонансу. Куди він пішов і що з цим буде робити його нинішній? Керівник безпосередньо, я про Михаїла. Ми про це сьогодні говорили і зверталися після того призначення, завдяки Сергію, ми зверталися зверненням офіційно. По великому рахунку, це компетенція Авакова. Аваков, тому що це в структурі Авакова. Ви знаєте, коли в яких відносинах Авакова Саакашвілі? Коли працює колишній начальник МВС Ожидаєв, так? І Березневич теж там просто працює. Просто цікава ситуація. Тому це виглядає, якби якась політична зацькувати, на мою думку, Саакашвілі накидати йому, підставити різних отаких, Микола любить слово, не скажу його. Геннадій, як юрист, поясніть мені, ось лунає фраза,
оприлюднили корупційну схему. Сергій сказав про те, що збирати, оприлюднювати, поширювати, тиснути таким чином на владу. Цих доказів, чи ось, ну, ви вивчали ці матеріали, я так розумію, їх достатньо для того, щоб це стало майбутньою кримінальною справою чи якимсь позовом? Що це за елемент тиску? Чи лише ось так ось, знаєте, це непорядно, говоримо ми владі, це неправильно. І це весь тиск? І чи є там є перспектива юридична? Що все ж таки мова йде про заволодіння коштами і йдеться саме про бюджетні все ж таки кошти, то, звичайно, має бути відповідна реакція з боку правоохоронних органів. Це має бути перше внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань і подальше проведення досудового слідства і вже визначення з тим, чи закривати цю справу, чи все ж таки направляти її до суду, якщо дійсно є судова перспектива. Якщо цього не станеться? Якщо цього не станеться, то це, ну, по-перше, першою все ж таки реакцією має бути внесення відомості і проведення початок слідства. І от якщо цього не станеться, то це, ну, говорить про те, що все ж таки хтось зацікавлений в тому, щоб цього не було. Є варіант, що саме антикорупційний офіс подасть ці відомості до правоохоронних органів? Це буде обов'язково. Це є обов'язковим. Дивіться, протягом цих півтора року, рік, ми говорили там, що є така схема, писали, відповідна реакція була нібито в лапках від правоохоронних органів і відписку. Не вбачається, не вбачається. А тим часом керівники ходили на лікарняни, вони організовували, я знаю, зустрічі з певними особами. Я так розумію, що без кришування і занесення тим же самим правоохоронних органів нікуди не звинусь. Тобто вони потім лікарняни йдуть, знов спадає тиск, вони знову виходять, продовжують саме схеми. Тому ми обов'язково, крім того, що ми оприлюднили цю всю схему, показали, ми обов'язково подамо заяви, звернення до новоствореного органу НАБУ, до поліції і до прокуратури. Це буде обов'язковим, ну, і тому що, я ж вам кажу, можна говорити про корупцію в студії і сказати, ми борці з корупцією, ми пішли. Да, ми поговорили, але ми ще зробили справу, ми подали, якщо треба, ми підемо, надамо свідчення. Ну, тобто, що я і закликаю робити інших, і громадських організацій, які займаються цим, не просто говорити, писати, да, це добре, але не боятися брати сміливість, іти і свідчити, тому що це важливо. Без цього подальше слідство, ну, знову сказати, злочину немає. Немає факту. І от дивіться, пане Дмитро, сьогодні я таку ініціативу подав, що ми готові стати тією площадкою, де громадські діячі, представники там мас-медіа, інші, які знають про якісь затягування, розслідування певних кримінальних справ по зловживанням, да, корупційним схемам, щоб просто нам подавалася інформація. Ви правильно сказали, що можна її збирати, можна оприлюднювати, але наша так звана вже тепер поліція в лапках, да, вона не працює. Ми знаємо, що зараз у нас в Кіровограді ГД переатестація, куди, до речі, таких представників, які бояться, не хочуть брати, тому що ми багато можемо сказати, і нам закидають, що у нас буде предвзяте відношення. Але ми могли б масово, скажімо так, об'єднити представників різних напрямків громадської діяльності, да, і вплинути, можливо, навіть вийти під ту саму там, да, поліцію і показати картинку, що, шановні, вибачте, ніхто нічого не забув. Ми знаємо про ті кримінальні справи, де відмовлялися, підписи чиї, де затягуються, просто вони ці кримінальні справи лежать роками. І показати, яких людей не можна атестовувати. І вже інші да, будуть задумуватися. В усіх напрямках, в освіті, там, в МНС. На Лівому березі була велика стаття з приводу, не атестації, а з приводу атестації нових працівників нової поліції. От там багато було недоречностей, багато проблем щодо того, кого беруть в нову поліцію. Так? Ну, ми навіть чуємо, які суми називаються за те, що... Я ще хотів би додати, що окрім того, що, ну, ми там збираємо інформацію, мають все-таки, от я на законодавчому рівні, мають бути внесені певні ініціативи з приводу, ну, там, до законів про процесуального кодексу, до законів про корупцію. От, а ми на місцевому рівні от кинули громадськості обласну програму, антикорупційну програму. От я запитую, багато знайшло пропозицій, кажуть, там одиниці. От ми от центрального українського офісу, ми направили свої пропозиції, тому що потрібно вносити навіть заходи до програм, де ми можемо зробити або рух коштів десь прозорим і убрати корупційну складову, щоб, ну, легше було побачити. Просто подивимося, ну, як буде далі все це працювати. Складається враження, що відбувається певне таке переформатування майданівського руху в особі, ну, в особі центрального українського антикорупційного офісу, тому що запал спадає, ефекту немає. Відповідно, потрібно щось робити. Ви всі є активними учасниками Майдану. Ви всі активно пікетували прокуратуру, МНС, прізвище звучало Федорчак, який сьогодні працює в Одесі.
Ви зняли Федорчака, ви допомогли вирішити і в прокуратурі теж зняли. Хоча там неоднозначна ситуація. Кіровораду Одесу змінили. Приписку. В чому сенс? Пропікутували, зняли. Повертаємо знову до питання. Сенс в тому, що Одесу поміняли, Кіровоград поміняли на Одесу. Це підвищення. Чого ми пікетували? Тому що нас не влаштовує те, що відбувається. Це я розумію, яка мета цих пікетувань? Мета, навіть по прокуратурі. Ми надіялися, що підуть, пішли донецькі прокурори, які були, які відповідали під люстрацію. Так, вони пішли. От правда, Васильєва, який був в Кіровограді, тому десь в Одеську область, Ізмаїл, по-моєму, перевели, десь в ті краї. Але ж на їхнє місце прийшли, як виявилося, такі самі, які взагалі закриті від суспільства, які навіть не йдуть на ефір з суспільством, вони говорять, що як рухається. Тобто це говорить про те, що це має бути системним явищем, але це теж ініціатива має йти і знизу уверх. Тому що ми чекаємо, поки з нас прийде хтось зробить. За нас ніхто нічого не прийде, не зробить. Як скільки ми з Сергієм зустрічалися на форумі, приходять і кажуть: Сергію, там наскільки всього там різних справ, давайте робіть. Сергій не чарівник, да? Не Олексій не чарівник, не чарівник. А взяти самому і зробити ніхто не хоче. В чому проблема? Люди створили. Це певна все-таки інерція. Я думаю, люди досі, 25 років минуло, живуть в радянській парадигмі, що є начальник, і він має все вирішити за мене. Звичайно, громадянське суспільство, яке існує на Заході, воно існує з небайдужих громадян. І ніхто не вирішить проблеми Кіровоградщини в Києві, окрім самих кіровоградців, які будуть з цим боротися в себе на місцевому рівні. Що стосується того, я розумію обурення, розумієте, і я його поділяю, але ніде в світі корупцію не вирішували за один місяць чи навіть за один рік. Для того, щоб з її побороти, треба, знаєте, окремо писати, напевно, конституцію по боротьбі з корупцією, тому що це має бути і суспільні інститути, і правоохоронні органи, і журналістські організації, і міжнародні партнери України. Це має бути спільна дія щонайменше 4-5 гравців на всіх рівнях. І от ви кажете, перевели з Кіровограду в Одесу. Це кажуть про спротив системи, про відсутність політичної волі. От ви ж не вірите в те, що хтось Авакова змушує його переводити. Аваков є керівником свого відомства, але він з доброї волі все одно одіозну людину взяв і поставив на цю посаду в іншій області. Той самий Ківа. Хтось його примушує, хтось руки викручує, пальці вставляє в двері. Ні, він так вирішив, це його політична воля. В нього немає бажання боротися з корупцією, тому що він є продуктом такого самого політичної корупції. Він був депутатом, він був губернатором, він все життя провів в цій системі. І ви думаєте, він якби зберігся і залишився, звичайно, ні, чистоти там немає. Це звичка, яка вироблялася роками. Але будь-які навіть одіозний, агалтєлий корупціонер вже так просто зараз не може, знаєте, робити вигляд, що нічого не відбувається. І вони змушені вже давати відповідь на ті питання, які ставить суспільство. І в тому різниця між тим, що було раніше, і тим, що було зараз. Звичайно, хочеться перед телевізором сидіти, і щоб в прямому ефірі вирішилися ці проблеми. Що ти написав на Фейсбуці якийсь обурний пост, і в тебе завтра помінялося життя. Крім як самих громадян, ніхто вам життя не поміняє. Не здається, що Фейсбук шкодить, якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією? Тому що, знаєте, сьогодні написав, а завтра каже, що я лише в Фейсбуці написав. Це ж нічого не означає. Я, власне кажучи, до цього і закликаю. І журналістів, і активістів. Те, що ви про це сказали, цього недостатньо. Жоден чиновник по вашим публічним виступам не буде порушувати справу. Йому треба взяти, письмово викласти, скріпити конверт, пошта відправити, або при особистому прийомі, або іншим каналами зв'язку. Тому що тільки тоді матеріали йде в роботу, коли він викладений на відповідних носіях. Тому коли, згадую Андрій, там антикорупційний форум, з одного боку тягнуть жовті води, з іншого там тягне Запоріжжя, допоможіть, але люди добрі, ви маєте самі створити собі антикорупційне середовище і з корупціонерами почати боротися тими засобами, які є у вас в руках. Мітинг, пікет, петиція, звернення до депутата, приїзд на прийом, зрештою, народна люстрація така-сяка, але це теж засіб боротьби з корупціонерами. Цікаво про народну люстрацію. У нас от був випадок, перепрошую, в ньому ось Андрій брав участь, пікетували призначення голови обласної адміністрації. Сьогодні Андрій працює фактично в системі обласної державної адміністрації. Я, що сказати, можу єдине, що питання треба адресувати тому, кого воно стосується. З того, що я чув, що Андрій працює не на державній службі, а він займається роботою зі зверненнями громадян.
Ви виконуєте свою місію. Це те, власне, чим я займався і під час, коли був депутатом районної ради. Тобто це безпосередня допомога людям. А крім того, що я брав участь у акції на площі, я і модерував Майдан, і я в інших акціях брав, да, я брав участь в акціях, але коли поступила пропозиція, ми порадилися, ми взяли вектор відповідальності і тепер допомагаємо таким чином людям, які звертаються. Ну, це так само, як в Верховній Раді, розумієте? Кажуть, як ти можеш бути в парламенті, сидіти в одному залі з корупціонером? Таке враження, що я відповідаю, знаєте, за присутність інших людей в цій самій сесійній залі. Цих людей обрали люди, які продали свій голос. Як ти можеш сидіти в залі з Довгим? Слухайте, не я брав гроші за його голоси. Брали виборці, які живуть в цій області. Але моя задача – зробити так, щоб такі, як Довгий, більше не потрапляли в політику. Щоб, якщо вони потрапляли, щоб їхні злочини розслідувалися. Щоб у партії були інші ресурси, ніж як брати гроші в корупціонерів. Для того, щоб журналісти могли ефективно проводити розслідування, треба дати їм доступ до інформації офіційної там, про реєстр. Зараз от це розслідування, Андрія, яке сьогодні ми обговорюємо, воно ж побудовано на відкритих державних реєстрах. Те, що наш парламент насправді ухвалив минулого року, відкривши реєстр нерухомості, землі, автомобілів навіть. Це всі перетворення, які дають результат в середньостроковій перспективі. Тобто, я можу казати якісь, можливо, нецікаві речі, тому що цікавіше чути, як я буду там, може, з граблями сидіти в студії і казати, кого треба, яку скотиняку на галяку посадити, розумієте? Але в світі є одна тільки практика боротьби з корупцією – це створення інституцій, які з цією корупцією борються, не лише державних, громадських інституцій, медійних, журналістських інституцій, але, звичайно, і правоохоронних органів. Тільки таким чином можна з нею боротися, а не красивими словами, знаєте, там, зачісками чи порваними сорочками на Майдані, коли ти б'єш себе в груди і кажеш, як я люблю український народ. Це не є боротьба з корупцією. В Оборонецькому районі у 14-му році, так, Олексій? Ми ж неодноразово в 14-му році зустрічалися тут, і після того вже, як загинув наш герой Чміленко, друга Олексія Цокалова. А настрій був який? Загальний настрій був от на гіляку. Загальний настрій був змінимо систему. А потім прийшли вибори і люди за 200 гривень чи ні проголосували за місцевого олігарха. Знаєте, от питання одне. І я ось до того, що ми можемо створювати громадські інституції, ми створимо НАБУ, ми створимо ще безліч, ми будемо тиснути, наскільки але прийдуть люди на вибори це... і візьмуть по 200 гривень. Треба міняти систему виборів. Наскільки щиро ми це робимо? Все залежить від людини. От ми кажемо, повинно боротьба з системою. А я бачу, що в системі людина також є. Бо система – це безлике, здається так, але там людина. І от, до речі, перед своїм призначенням Андрій, ми спілкувалися. І я його підтримав. Я кажу, я тебе підтримую. Підтримала родина Чміленка Віктора. Що да, потрібно це. Наскільки ти там витримаєш, я не знаю. Я просто знімаю, бо скільки дзвінків за день, бо він же ж та людина, до якого можна дотелефонуватися. Бо я телефонував сьогодні голові адміністрації обласної два рази, ну до його не можна дотелефонуватися. А до Андрія можливо. Передайте питання. Да, у вас є ось. Да, то я ж так, можливо, цим, то я просто хочу сказати одне, от завжди питають, розчарувався, от такі чари як, але це робота, це шлях. Це шлях, і якщо ти став на цей шлях, ти повинен бути з холодним розумом і з тим, з гарячим серцем. І одне, чим я можу бути корисним в цій справі, бо справа це спільна наша справа, ніхто не закриється від цього. Вибачте, будь ласка, якщо трошки далі ще так буде, то наші діти будуть знову же донорами яйцеклітини, нирок для багатеньких. Ну, і все. Якщо так схематично, то так. Так, да, дещо воно звучить, можливо, трошки так грубенько, але от така справа. І одне, що люди між собою організовують, самоорганізовуються, бо так жити вже, ну не то, що не гідно, це можливо навіть... 20-го числа планується у нас форум антикорупційний за участі пана Саакашвілі. Це вже фактично один з кінцевих пунктів всеукраїнського туру, наскільки я розумію, так як дивився. Чи не вважаєте ви, що тема боротьби з корупцією на... як ілюстрацію ось цих заходів Саакашвілі в Україні, тема боротьби з корупцією, вона є сьогодні найвигіднішою і такою, яка дає найбільші дивіденди політику чи політичній силі у політичній боротьбі. Ну, тому що багато хто сприймає рух Саакашвілі як політичний рух. Це очевидно, бо участь в руці беруть політики, значить це політичний рух. Але давайте
дивитися на питання теж критично. От раніше тема політичної боротьби була тема українська-російська мова. Це штучно вигадана тема для того, щоб поділити суспільство на навпіл. Раніше була тема, наприклад, євроінтеграція. Процес це іде, але зараз є тема, яка справді стосується кожного. Тобто ми підвищуємо постійно рівень дискусії в суспільстві. Замість там примітивних якихось тем відносно поділу держави за штучним якимось критерієм, ми підняли градус до того, як воно і повинно бути. Що корупція – це те, що обкрадає кожного з вас. От кожен громадянин України, насправді, він страждає, якщо він отримує чи пенсію, чи стипендію, чи навіть якщо він просто користується комунальними транспортом, чи він навіть комунальними просто благами користується, все одно, так чи інакше, це взаємопов'язані речі. От багато років тому, коли там Янукович був, я намагався пояснити людям, що ви думаєте, що Янукович їздить в кортежі там, з 3 броньованих автомобілів, 5 машин супроводу, живе в Межигір'ї за парканом 8 метрів, і він вас ніяк не стосується. Насправді, це Межигір'я – це те, що недоотримав бюджет. А те, що недоотримав бюджет – це те, що недоотримав пенсіонер, бо в нас дефіцит пенсійного покривається бюджетом, або недоотримав вчитель, лікар, або будь-який інший державний службовець. Прямий зв'язок, насправді. Тут немає відстані 8-метрового паркана, тут відстань 2 мм між тим і іншим. Тобто корупція, ці зловживання на державному майні або на державних грошових потоках, вони прямим чином стосуються кожного. І тому, чим кожен буде критичніший, чим кожен буде розуміти, що насправді вибори – це спроба залізти в кишені через фальшиві політичні проекти чи через корумпованих політиків, тим буде здоровіше суспільство і тим кращих воно політиків обиратиме. Що стосується от вашого попереднього питання, насправді треба міняти закон про вибори. От у нас зараз політична криза в державі, і ніхто не виключатиме, що буде дострокові вибори. Але з яким законом ми прийдемо? З тим, який був, який привів всіх довгих і цих всіх хомутинників до Верховної Ради через мажоритарку. Ну вибачте, я ж був на 102-му окрузі, я бачив, як такий самий список, як у вас. Мешканці будинків, вулиць, по 200 гривень хто отримав, потім стояли на дільниці і звіряли, прийшла баба Галя чи не прийшла, чи проголосувала чи ні. Це система, яка насправді приводить корупціонерів в політику, мажоритарні округи. Тому ми повинні бути готові до того, що якщо вибори стануться, щоб в нас був нормальний готовий закон, щоб ми знову не привели тих самих. І я вам кажу чесно, політичного тиску до цього не вистачить. Нам треба буде допомога суспільства, щоб громадяни, громадські організації, щоб журналісти, як ви ж критично мислите, ви розумієте, хто проходить по округах, щоб ви разом з нами тиснули політиків, бо головними опонентами цього закону будуть нинішні депутати. Бо в них половина прийшло до парламенту за округами з цими самими грошами. Я поки що не бачу, що в Кіровоградській області подібне буде відбуватися. Ось ви говорите більшу частину програми про те, що ось є конкретна антикорупційна схема, є конкретні там корупціонери, наприклад. Ми не говоримо про те, що ось треба міняти цю систему з самого низу, вірніше, з конкретного виборця, який прийде колись на дільницю. Ну, тобто ми говоримо про розвиток громадянського суспільства. Оце спілкування, яке є з нами, ну, це особисте. Оце і є людині донести ту інформацію правдиву, яка, наприклад, відбувається. Тому що ми з Сергієм сьогодні їхали, говорили, що та бабушка або якась сім'я, яка живе в селі, вона дивиться два національних канали, які належать олігархам, да? От, читає одну комунальну газету, про якій пишуть. Тобто, і фактично вона в неї немає альтернативи якоїсь, тому от треба розвивати. Тобто тому вона комплексна. Бере 200 гривень. Ну фактично, перше про те, що можливо не вона бере, а друге таке умови. Да. Бо умови, виборча система така, що в тебе є вікно можливостей підкупати виборця. Мажоритарний округ. Це перше. Друге, звичайно, це громадська свідомість. Так. Якою, ну це як поведінка, як зловживати, знаєте, немічними людьми. От корупціонер, він зловживає довірливістю, бідністю, можливо, недостатнім відповідальністю от немічного або просто громадянина. От якби в сліпого вкрали з його чашки на пожертву, знаєте, гроші. Отак робить корупціонер, який з простого виборця за рахунок 200 гривень видурює мандат, потім сідає в парламент, потім іде, домовляється з прем'єром, з президентом, зі смотрящим. Потім, так, у нас тут є державне підприємство, в них генерується в рік мільярд доларів прибутку. Значить, навіщо нам ставити прямий контракт там, з Саудівською Аравією? Нехай тут сидить моя прокладка, австрійська, оформлена через кіпрський офшор. Значить, завод буде продавати не по 200, а по 100, а моя прокладка буде вже 200 заганяти туди на експорт. 100 різниця мені в кишеню, і, значить, я через фіктивну схему зробив кеш,
собі залишив 80, 20 розділив між оточенням президента, оточенням прем'єр-міністра. От це, в принципі, корупційна схема в такому хрестоматійному простому прикладі. Бо воно так діяло в часи Лазаренка, воно так діяло в часи Януковича, воно так діє в часи зараз. Всі корупційні схеми, вони доволі прості, тільки складність – це там отримати з офшорного якоїсь юрисдикції трастову угоду, чи отримати доступ до рахунків в Швейцарії, чи отримати доступ до кінцевого бенефіціара, щоб це слідчий міг скласти докупи. Але треба, щоб політична воля була цього слідчого захистити, а не відсторонити від кримінальної справи, бо, як я кажу відверто, політичне керівництво України, воно є спільниками з тими, хто займається корупцією. В мене іншого пояснення немає. Бо якщо я знаю про ці схеми, ви знаєте про ці схеми, вони знають про ці схеми, але вони їх не усувають, вони є спільниками. І, до речі, доповнення 200 гривнів, ти спрацьовує на совісті людей. Вони ще ж тиснуть, так, що людина повинна ж проголосувати. Не ні в якому разі люди не взяти. Люди совісні, люди да, голосують от, так, як... Інваліди, з одної сторони, їх крадуть із того, і в той час сподіваються, що вони ж проголосують так. Не то, що сподіваються, впевнені. У нас мова зайшла про побудову громадянського суспільства. Я хочу сказати, що... Громадянське суспільство у нас може існувати ще й тоді, коли правова культура населення вона буде підвищена. І у нас проблема ще й в тому, що досить велика частина суспільства живе не те, що в незнанні своїх прав, скажімо так, просто відвертий правовий нігілізм. І людина має не тільки знати свої права, вона ще й має знати обов'язки того чиновника чи того депутата, якого вона обирає. Тому що коли людина бере ті 200 гривень за голос, ще одна причина в цьому чому є. Тому що депутат для неї це щось таке далеке, і вона не знає навіть, чим він там займається в цій Верховній Раді. Вона має усвідомлювати, що він туди йде працювати для цієї людини, і що від якості, скажімо, цього депутата буде залежати життя цієї людини і якість життя цієї людини. Тобто все, що можна взяти від депутата, 200, 400, 500 гривень беруть і фактично на цьому. Тому, все, якщо так? Ми це говоримо... А потім телефонують і кажуть, він вже не рулить. Так, він нам майданчик не ставив, він там ще щось не робить і біжать до тих, хто реально робить. Тут ми от зараз багато разів повторювали сьогодні громадянське суспільство. Розумієте, більшість, от правильно Геннадій сказав, нас більшість людей кажуть грані заучені слова, не розуміють, що воно таке. Да? От сьогодні під час презентації Андрієвої нашої організації, да, Олена Бринза дала таку гарну ідею, будучи ще і мамою, да, не тільки журналісткою. Там, вона, ви знаєте, що у нас є проблема з закупками в освіті, харчування для дітей, да, для наших школ. Олена підняла питання, чому не зробити з батьківських комітетів в школах не лише тих, знаєте, засіб вибивання з батьків грошей, да, на ремонти, яких де-факто ніколи немає, і хтось вже це ручив карман. Чому не зробити, не віддати батькам на відкуп, да, адже тільки їм, для них їхні діти саме дороге. Віддати їм безпосередньо можливість контролювати закупки, ціни на закупки харчів і на якість їхнього приготування. Адже ні для кого не секрет, ну ви знаєте, ми колись у вас в студії піднімали питання, як у нас у місті закуплялися харчі, да, у 2, в 3, в 4 рази дорожче. І це ще раз відповідальність щодо наших поліцейських запитати. Уже 2 роки, як відкриті кримінальні справи, по цьому факту, у нас змінилися мери, да? У нас тепер прийшов господарник, який руле по-ново, все робить хорошо, ми вже живемо супер по-новому. Але ви люди, не спішіть жити краще, дайте йому попрацювати. Я не спішу, я хочу вже. Хочете? Мені ж обіцяли. Пам'ятаєте, як хлопцям обіцяли на другий день по 1000 гривень учасникам АТО, але АТО мало закінчиться за 2 дні. Наже ж люди просто не вникають, що їм обіцяють. Так? Вони просто не хочуть логічно мислити. Вам не закидають всім, що ви, знаєте, якщо взяти всіх корупціонерів там за 100 умовних чоловік, що ви викриваєте лише ну, 50, 70, 90, 99, але не всі 100. Тобто, ну якщо щодо Сергія, це досить легко пояснити. У нас є ну, діючий на сьогоднішній момент прем'єр-міністр, це ось той головний корупціонер. Фактично, ну звідки ростуть всі там ноги, руки і все це тіло цього корупційного організму. Це Дмитро сказав. Організм. А є ще, і про них ну, ось ви, ну, не кажете. В силу різних обставин. Ну, і вам за це дорікають. Можливо, ми просто про деяких з них не знаємо. Інформація не вся доступна. Громадська... Ну, як правило, це люди або з цієї ж політичної сили, або ну, з якими ви пов'язані, дружніми стосунками, якщо хочете. Я думаю, тут ваше питання полягає в тому, що не всіх корупціонерів ми викриваємо. Ну, так, треба про всіх розуміти, говорити, як ми не є органом дізнання, слідства або державного обвинувачення. Ми є
наприклад, я депутат, журналісти, громадські активісти, люди, яким не байдуже, і які роблять в силу можливостей, фактично, ну, факультативно це навіть. Вони за це не отримують гроші, вони не є покликаними оце робити за своїм професійним обов'язком. Для цього створено правоохоронні або репресивні органи, НАБУ, прокуратура, СБУ, поліція, тобто ті, хто за своїм прямим обов'язком повинні з цим боротися. А як ви оцінюєте? Я з іншого боку, я з вами погоджуюсь з тим, що навіть вони не зможуть це все побороти, тому що існує, от як кажуть мої друзі, культура така. Да. Ця культура культивувалася всі роки незалежності. Напевно, і ви пам'ятаєте, старші колеги, що і в Радянському Союзі була теж своя тіньова корупція, яка, можливо, не була така відверта, але все одно були шабашники, були можливості купити щось поза чергою, запереплативши, зробивши певні... Тобто все це існувало. І цю інфекцію з організму ви не виглядите, як, знаєте, просто там спустивши кров один раз. Її треба спускати, постійно міняти, запускати чисту, прибирати інфіковану. І це часом буде займати дуже довго часу. Але ви кажете про правоохоронні органи. НАБУ, воно для цього створено. І в них є все для того, щоб боротися ефективно. Зарплата, фахові, фахівці, технології, там, навіть БТР їм передали. Волонтери? Вони не волонтери. І в мене відчуття, що в них поки що немає жодної претензії вони до них. Тобто я їх з ними бачу, спілкуюся, вони роблять все правильно. Давайте дамо їм шанс, наприклад, кілька місяців подивитися. Вони вже садять суддів, там, кого на гарячому спіймали. Це найлегше, звичайно, спіймати на гарячому. От дали хабар, зафіксували, зробили, подивилися, фарба на руках є, немає фарби. Підсвітили, все, справа готова за кілька тижнів судити. А якщо це корупція, де офшорні компанії, все це триває роками. Тому не треба і перебільшувати, знаєте, там очікувати в Америці, справа по поверненню коштів Лазаренка триває вже 11 років і ще досі не завершено. Складні злочинні організації, їх не так просто вивести. Я згоден з тим, що, знаєте, в чому ще цікаво, що суспільство наше, воно не задовольняється таким відповідям, воно хоче жити гарно вже сьогодні. І часом я от тут страждаю, бо здається, що ухвалити закон – це так само, як просто опублікувати пост на Фейсбуці. Як ви пояснюєте людям, що з приводу Яценюка безліч інформації, схеми вже абсолютно відомі, чіткі, вони описані вами в тому числі. А скажімо там про президента, у нас, ви не говорите, умовно про президента. Я з вами не згоден. Про президента так само говорю. Тобто про президента має говорити хтось із фракції Народного фронту? Я про президента відверто кажу, публікую статті там про Укрзалізницю, про Кононенка, який поставив на Укрзалізницю смотрящого, про Одеський припортовий, про Центренерго. Більше того, от НАБУ, я тримаю пальці схрещені, в них є одна справа по Запоріжжю Обленерго. Це державна компанія, на відміну від там, де приватизовані, це одне, а це Запоріжжя, це державна компанія. І там посадили схемотехніків, таких нових курченків, їх звати брати Крючкові. Вони створюють цілу там систему з вимивання коштів цього підприємства, їх кришує Суркіс і Кононенко. І от мені цікаво, як НАБУ цю справу доведе до логічного завершення, щоб воно дійшло не лише до технічних виконавців, а до тих, хто цю схему всю запустив. Я хочу подивитися на їхню безкомпромісність в цьому питанні, бо ця справа справді буде для них великим іспитом. Вони заходять на територію, яка, знаєте, позначена там червоними буйками, оточення президента. І я хочу, щоб вони йшли до кінця, не зважаючи на жодні, знаєте, політичні нюанси. Їх для цього і створили, їм дали такий мандат і такі очікування від них у суспільстві, що якщо вони ще нас підведуть, ну тоді я не знаю, хто, тоді народні комісари мають брати в руки нагалі. Дмитре, оце ж все працює, закони ринку, попит, пропозиція. І в чомусь ми також на цю пропозицію чи на попит відповідаємо. От я як фермер, як мої колеги фермери, є питання землі, є питання продовження оренди, ті $500 з гектара. Але ж це ж теж відповідальність, бо в цій схемі ми є учасниками. І ми несемо солідарно. Є право людини, а є і відповідальність людини. Я вам назву два приклади, які за моїм, я так вважаю, я переконаний в цьому, ви мали в цьому брати участь. Я, на жаль, поки що, можливо, після створення Центрального українського офісу буде певний рух. Ну ось, Кіровоград. У нас було два кадрових призначення, так? Обласне управління юстиції і геокадастр. Якщо в першому випадку людина, яка пройшла конкурс, учасник АТО, колишній нотаріус,
пропрацював півроку і був звільнений без пояснення причин. На його місце взяли, ну, поки що нікого, перший заступник, людина, яка не пропрацювала жодного дня там в Держслужбі, ну, всі вимоги були порушені, звільнили учасника АТО. Ніхто не став на захист і не сказав, що це, ну, не те, що незаконно. Ради чого стояв Майдан, ради чого все людина там проливала кров на сході України. Це перше. Геокадастр. Була у нас велика проблема з виділенням землі учасникам АТО. Звільнили всіх, дуже перешерстили в геокадастрі всіх там районних начальників управління, обласного звільнили, призначили нового. З приводу нового така сама ситуація, як фактично з Федорчаком, колишнім начальником МНС. Ну, репутація подібна. Де ви? Ми тут. А де інші? Можна додати. Розумієте, от ми не енерджайзери, які можемо десь сюди встигати. Це просто знакові моменти. От моя думка, яка є з приводу Держкадастру, да, яку призначили, за інформацією Юрія Бутуса, яку він публікував минулому році, це людина фактично Вілкула і Ахметова. Він певний час працював в інших Держгеокадастрах, вже заляпаний. Питання, чого нам його сюди знову кинули? Тобто це не ми кинули його. Тобто ми зараз зацікавлені в тому, щоб перше, щоб хлопці почали отримувати, вже процес рушився, землі. Друге, звісно, ми не хочемо таке, але давайте всі разом тоді цю людину зап'ятнену вбирати з області. Ми, ну, за все все робити не будемо. У нас теж є своя основна робота, у нас є сім'ї. Але ми все-таки в міру своєї громадянської позиції, бажання, ми хочемо змін і ми робимо те, що в наших силах. Дмитре, як прокуратура саме себе атестувала. І от це ну, виглядило навіть по тому, як двох, це смішно, да. Глупий від, ніхто денег не дасть. Як? Скучне лісо. Дивіться, ви кажете, щодо того, що ми когось того їм косні, ви знаєте, що, ну, принаймні, ми з Андрієм, пан Соколов, да, мали безпосереднє відношення до земельного кадастру, да, до того, що там відбувалось, пані Соловйова. Все почалося, ми приймали участь в тому, як люди з'їхались. І перед тим я там був із представниками нашого телевізійного проєкту «Народний контроль». Я до чого? Розумієте, питання в тому, що от мені зараз дзвонять з районів люди і кажуть, Микола, є така інформація, тобто люди, які займаються районністю, є така інформація, що хлопцям будуть відмовляти далі, просто пані Соловйова, ну вибачте, була трохи тупувата, да? Я робила це так топорно, а зараз будуть робити це більш якісно. Вишукано. На моє питання і здивування, я кажу, так, в нас є класні юристи, ну один із них це Геннадій, да? Кажу, люди просто сядуть, прийдуть по цим матеріалам і зроблять ідеальну схему, по якій вже не зможуть відмовити, кажуть, будуть знаходити. Зараз у нас ось по одному районі, я зараз займаюся 7 атошниками, да? Тобто ви щось з ними робить. Одному найбільш, грубо кажучи, кричащому дають 2 гектари землі, другому активному 1,5, а іншим по 0,7. От ми, я їх звів в місті, кажу, хлопці, погодьтеся, у вас там є ділянка на 1,54 кожен, але не дайте вас розділити. Оце те, що ми зараз кажемо. Розділяємо. Поки ми ці люди на місці не зрозуміють, що немає отам богів, отам громадської ради, губернатора, керівників якихось проєктів. Поки місь вони не почнуть брати в себе активність, да, на місцях, поки місь толку не буде. Побачимо, як на протязі 10 днів пан Пінковський нам підпише документи саме по цьому напрямку. І я готовий до вас прийти, якщо буде потрібно. Якщо процес пішов, здвинувся, і оці корупційні схеми зникнуть, а там, кажуть, від 300 до 500 доларів вимагають з хлопців учасників АТО, то значить ми скажемо, що процес пішов. Якщо ні, будемо опять, Сергій Анатолійович Кузьменко буде дуже радий нас знову там побачити під обладміністрацією. Начальником обласного управління юстиції, я ще раз нагадаю, був учасник АТО. Якби він там залишався, я не думаю, щоб учасники АТО потерпали від такої несправедливості, яка є нині сьогодні в області. Кілька хвилин лишається, Олексій, не можу не запитати про суддю, який судив вас ще під час автомайдану. Ось його сьогодні, не сьогодні, ну, в останній час там була справа, слухалась. Ми про це вже говорили в цій студії. Да. Нагадайте, що, чим закінчили? Вища рада юстиції. Так, Вища рада юстиції. Да, я хлібороб. І дещо, коли попадаю в такі кабінети, не то, що кабінети, народні кабінети, бо інакше ж на гроші мої ж вони там утримуються. І я дивлюся цей лоск, як вони одні одного люблять. А потім слухаю відповіді, де вони, ну не то, що першокласник, а навіть вони в мізкини це. І потім моя, як я бачу це, я розповів, ну як я це бачу, яка ця. А потім рішення. Рекомендувати не знімати з його це. Нема якогось ґрунтування чи... Просто вони самі своїх не здають. Просто так, така є їх порука, а можливо якісь перед цим обов'язки такі.
як десь не писані вони правила. А хто може зняти тепер такого суддю? Та ні, суспільство. Поки мені кажуть в Бобринці, ти його налякай, а налякай, це я повинен його за кроватку витягнути на поріг і скинути. А мені міліція кайданки одягне, бо в нього є недоторкані і все. Я ж розумію цю схему. Яким чином суспільство тепер може тиснути? Тому що у нас тут навіть вже втихла ця ситуація з сміттєвою ілюстрацією, щось подібними речами, які не завжди були, ну, навіть гарно зроблені. Дмитро, не, а ще в продовження, що робити? Зачитали його характеристику робочу. Як зачитали, я встав би, зняв шляпу. А перед цим... І вибачив. Да, а перед цим судді зо мною говорили, що його треба зняти, бо не можуть з ним працювати, він їх позорить. От. А й в той же час характеристика, я не знаю, це людина, яка заслуговує очолити апеляційний суд Києва, даже, або, можливо, цього. Оце от такі події. Пане Дмитре, на ваше питання, от ви знаєте, що в тому часі мене там заарештовували під час Майдану, да? От я не знаю, я надіюся, що хто-небудь з Майдану відійде в цю атестаційну комісію. Я два рази двом попереднім керівникам обласного МВС писав заяву, щоб було прийнято рішення про те, що там було адміністративне правопорушення, начебто, так? Але щоб просто вибачилось. Я навіть не вимагав звільнити за роботи там інше. Мені відповідали, ну це ж людина системи, ну ти ж розумієш, в них діти, там інше, там ВОП, Волошино, в когось там дитина інвалід, ДЦПшник, інше. Я все розумію. Але два рази мені давали відповідь, що це було в межах закону. Я до чого? Для того, щоб змінити суддю, міліціонера, вищого, нижчого, я прийду на ту комісію, маю надію, що хтось із нас буде там, чи Андрій, чи інший, прийду з тими відповідями і підписи тих осіб, які переглядали це рішення і сказали, що там не було підстав, я маю надію, що стануючи з цим, я буду вимагати, аби ці люди не прийшли в нову поліцію. І таким чином відбудеться маленька юстрація. Не через мусорний бак, тому що якщо по всій Україні не буде такої юстрації, то почнеться кулеметна юстрація, але це буде страшно. У кожній корупції є прізвище, ім'я по батькові. І так, його потрібно озвучувати. Тільки одні говорять, ну, одні прізвища звучать в зв'язку з офшорами, а інші в зв'язку з там, районним судом Бобринецьким. На осінь ви нас порадуєте, тільки питання в чим? Результатами боротьби з корупцією, позачерговими парламентськими виборами. Ну, порадуйте, я в лапках це кажу, звичайно. Що нас очікує? Загальна перспектива, якщо можна. Я думаю, що у нас відбувається накопичення в суспільстві негативу. Це очевидно, що суспільство не вдоволені ні темпами реформ, ні боротьбою з корупцією. І відставка Яценюка – це був очевидний такий європейський відповідь на питання, хто винуватий. Прем'єр не спорився, іде з посади, негатив, який в суспільстві накопичився, а знайшов канал для того, щоб він вийшов, новий, з новими силами, можливо, з новим досвідом, йде і робить те, чого люди хочуть. Цього не сталося. Ми закупорили систему, ще глибше зробили, знаєте, проблему замість того, щоб її вирішити. Кажуть, знявши Яценюка, ви спровокуєте кризу. Та криза вже давно, довіра до Яценюка існує. Тепер він залишається прем'єром і відповідь на питання, що робити далі, вона буде вже інша. Напевно, це будуть дострокові парламентські вибори. Я б цього не хотів, бо це, розумієте, нова шокова ситуація. Але треба міняти закон про вибори, треба бути готовим до того, що це може статися, бо іншої відповіді в нас не буде. Не може існувати парламент, який вже не відображає настрої суспільства, і далі представляти це суспільство в законодавчому органі. Ці відповідно, люди... безвізового режиму нам не бачити. Що стосується безвізового режиму, це інша дискусія. Для мене, взагалі, те, що відбулося сьогодні, я не знаю, чи ви інформовані, Грузію і Україну розділили в цьому пакеті. Так, це зробили справедливо, я вважаю, що це так, чесно, бо Грузія зробила все необхідне ще восени минулого року. Україна цими маніпуляціями, фальсифікаціями дотягнуло до того, що вона втратила довіру європейських органів. Останній раз це було на минулому парламентському тижні, коли вийшов депутат Денисенко, зачитав якісь поправки, всі дружно проголосували. Потім виявилось, що вони просто скасували кримінальну відповідальність на цей рік за брехню в деклараціях, зменшили кількість тих, хто має звітувати і так далі. І Євробачі сказала, ми це не приймаємо. У вас є шанс виправитись, парламент не збирається, всі, просто вирішили чергове обдурити раз європейців. Він сказав, ну, раз так, тоді Грузія окремо, Україна окремо. Що буде далі, тепер це залежить великою мірою від того, що ми покажемо, добру волю чи не покажемо до цих змін. Але вже і теж європейці, не можна їх вважати, шістками, які сидять і наших команд чекають. Вони, в них своя програма, є свої вимоги, є час.
Був момент X. Що виконано на момент X? Два пункти не виконано. Все, чекайте наступного перегляду. І нікого, крім звинувачення на адресу влади, в цьому немає. Я, наприклад, можу відповідати за свої вчинки і другий називати речі своїми іменами. Я за цей закон не голосував, який був прийнятий європейцями як такий, що не відповідає. І я про це прямо сказав в наступну хвилину після голосування. Люди, що ви не робили? Ви фактично зараз спробували їх вкотре обманути, і це буде величезний удар через кілька тижнів. Це сталося сьогодні. Вони не спробували, вони це зробили, на жаль. Зробили. Поки що маємо наступний факт, і про це ми можемо говорити переконано. В Кіровограді створено Центральний український антикорупційний офіс. Це раз. І, по-друге, ми очікуємо на приїзд сюди Михайла Саакашвілі приблизно 20 числа. Дякую, що прийшли. Сергій Лещенко і учасник антикорупційного офісу у Кіровограді в ток-шоу «Ми». Хай щастить! До побачення!